Зараз, друзі, я знаходжусь в Вероні. Як бачите, за мною кріпосна стіна, старинна веронська. Ну і це Італія, звичайно. Верона – це Італія. І зараз ми трохи подивимось на місто. Я вам трохи розкажу про нього. І є ще розповідь екскурсовода про Верону, теж її послухаємо. Трохи нагадує Кремль, друзі. Чи може навпаки, Кремль нагадує трохи це. Бо це дуже старовинна стіна, але за неї немає некрофілів. Немає ніяких чекістів. Тут це більш-менш все нормально. Було побудувати на початку 16 століття такі будинки. Це для мене незрозуміло. До речі, друзі, це пам'ятник Вікторію Еммануелі, який був як другом якогось поході Гарибальді, щось таке там. До речі, у Харкові на Салтовці, на вулиці Гарибальді, в мене народився син, коли я там жив. Яке відношення має Гарибальді? Це якесь бешенство ватки. Бешенство, харківське бешенство. Тобто ось звідси ці герої. А в Харкові є вулиця Гарибальді, який пов'язаний з цим Вікторією Еммануелем ІІ. Ідіоти. Отут відчувається, які в Україні живуть ідіоти. Чому вони назвали вулицю в Харкові вулицею Гарибальді? Що їх пов'язує з Гарибальді, з цим Вікторією Еммануелем? Що пов'язує тих краснозадих ідіотів з Гарибальді, з цим Еммануелем, що вони в Харкові називають вулиці ім'ям Гарибальді? Що пов'язує цих краснозадих ідіотів з цими от древніми римлянами? Незрозуміло. Але тут відчувається, що саме в Харкові живуть ідіоти, комуняцькі краснозаді ідіоти. Більш психопатично, ніж би оці вулиці через 1000 років назвали би вулиці Шухевича. Це ще більша психопатія, чи Степана Бандери. Так точно в Харкові називати вулиці ім'ям Гарибальді. До речі, друзі, це план Верони, центра Верони от римського часу. Оце арена. От. І це торговий центр, це річка, як бачите. Це дуже просто. Мене тільки здивувало, що це перший вік нашої ери для гладіаторських боїв. Як воно добре збереглося. І друге, що мене здивувало, це ідіоти, які в Харкові називають вулиці ім'ям оцих от гладіаторів та стародавніх римлян. Ці вулиці, як бачите, вимощені специфічним рожевим мармуром. Це лише тут. Це, як я розумію, ще з часів римлян було зроблено. Ну, план міста з римських часів. От бачите, як він відсвічує. Всі ці будинки, що називається, били по мозгам. І оці рожеві мармурні мостові. Як вони били по мозгам 500 років тому. Це потрібно зрозуміти. Вони вражають і сьогодні.
вони вражають і сьогодні. А як вони вражали мозок, як вони вражали людей 500 років тому, або 1000, або навіть арена 2000 років тому. Перший вік арени – це історія Ісуса Христа і приблизно у ті часи, щоб ви так зрозуміли. Це, друзі, головна площа міста з часів римлян, як бачите. Це площа з римських часів. את הדבר היפה הזה оце, друзі, будинок Ромео і Джульєти. Ха-ха. Взагалі камінь повністю нагадує будинок московський 90, де я народився. Один в один каміння. Якщо не рахувати, що це побудовано, мабуть, за часів римлян. Thank you.
Рожеве каміння, як в Харкові взагалі. Цікаво, що всі туристи ходять по якомусь одному маршруту. Тобто я звернув на одну вулицю, тут же майже нікого немає. Просто в тисячі разів менше туристів. Цікаво, як цим користуватися? Не зовсім зрозуміло. Тут є якась інструкція. Verona Bike. Не зрозуміло. Десь, мабуть, потрібно совати кредитну картку. Тільки куди? Куди її совати? Не зрозуміло. От сюди треба совати кредитну картку. Це треба зрозуміти все правильно, щоб було. Ось план, де можна залишити байки. І сюди. От є картка. Байк Шарін Верона. Ага, зрозуміло. Ну тут, друзі, різьба по мармуру – це головна фішка Верони. Нічого тут. Більш вражаючого я не знаходжу, як різьба по мармуру. Зроблена ще стародавні часи древніми римлянами, мабуть. Ну, якщо арена першого віка нашої ери, тобто це часи, коли там окупація була Ізраїлю римлянами, там Ісус щось там проповідував свої ідеї проти римського Понтія Пілата. І це перший час, перший вік нашої ери. Ну і це з тих часів. І тут наші харківські придурки, точніше не харківські, краснозаді комуняки, придурасті, взяли якогось Гарібальді, назвали його ім'ям вулицю, на якій я колись жив, Гарібальді 5. У мене там син мій старший народився. А тут відчувається, що краснозаді ідіоти, дебіли, комуняки, що вони насправді ідіоти. Краснозади і дебіли називають у Харкові вулицю ім'ям Гарібальді. Бриллиантики. Ну,
Щось на відміну від Швейцарії, де майже половина всіх магазинів це годинники. Тут щось дуже багато брилянтів, якихось шубок цікавих, незрозумілого кольору. Ну, взагалі непогано виглядає. З зеленкою, нібито покрашені, пофарбовані звичайною зеленкою. Більш серйозні люди, ніж поліцаї, стоять. Карабінери якісь. Класичний басик. Що роблять ці карабінери, незрозуміло тут. До речі, це базар. Всічки по одне. Все за 1 євро. Тобто будь-яка річ за 1 євро. Одному євро. Оця будівля, друзі, називається Порта Нула. Оце центр Верони. От. А це так звана Порта Нула. Щоб зорієнтуватися, за нею знаходиться міжнародний вокзал. Як бачите, це далеко не центр. Вже Порта Нула, вон знаходиться, але всі вулиці тут вимощені, як і раніше, як і в центрі, рожевим мармуром. Щось на цієї вулиці одні банчики, я вже 10-й банчик бачу. Ну і сучасні будинки, як бачите, робляться в тому ж самому кольору, що й будинки, які робилися 2000 років тому. Черговий якийсь новий банк, на цей раз Deutsche Bank. Який там чудовий парк, нагадує якийсь ботанічний, чи щось, можна буде сходити подивитися. До речі, друзі, чи ви чуєте звук цикад? Чи ще один непоганий якийсь парк? Ось тут, друзі, можна зрозуміти, що таке цикади. До речі, друзі, ось туристична карта Верони. Зараз я знаходжусь ось тут. Мені потрібно бути ось тут. Зараз я піду
Ну, якось от так. Ma scendono e sale qualcuno. Lo fermavi tutto, lo segni in basta. Quasi quasi. Riprendevi, salivi a Monte Rovino. Ritornavi giù dalla discesa. Invece di entrare in dogana, stavi tutto sulla destra, prendevi l'autostrada e li sbolognavi. Cosa che posso dirti è se darti più avanti una buona notizia che era venire in giro. Però dai, sì, adesso ho mandato gli ordini, Verona Bellinzona, tutto come facevamo quando eravamo su Danizza. Gentilissimo, ma adesso, no, adesso, è la prima volta. Ci vede che